обесточено біля 110 сіл. Доїзд затруднений, ну, будемо казати, і немає доїзду, це біля 20 сіл. Затруднений доїзд біля 60 сіл. Ми дали їм чай, булочки, фури у снігу, все, там страшне щось і робить. Я недовго, я 3 години стою. Я маленькою машинкою то об'їхав трошки далі, там машини по сутки стоять. А взагалі по вашій рації що говорить? Ну, що невтішна ситуація, до 2 суток ще треба буде стояти.